Хлопці, хлопці, не треба, не треба провокацій! Хлопці, розійдіться! Не треба провокацій зараз! Ніяких провокацій, хлопці! Треба зібратися усім! Нехай їдуть, нехай їдуть, хлопці! Ганьба! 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 Треба бути більше. Зараз не треба. Ми зберемося. Треба, щоб ви зберемося. Поки збереться весь Київ. Це вже було. Розумієте, нас тримують. Ми тут зараз. Ні, нас тримують. Хлопці, розійдіться з проїжджої частини. Хлопці, розійдіться з проїжджої частини. Розійдіться з проїжджої. Відійдіть з проїжджої частини, будь ласка, відійдіть з проїжджої частини. Ну а що робити? Відійдіть з проїжджої частини, будь ласка. Зійдіть з дороги, будь ласка, люди, підходьте з дороги. Зійдіть з дороги, будь ласка. Назад, назад. Будь ласка, зійдіть з дороги. Будь ласка, підходьте з дороги. Зійдіть з дороги, будь ласка. Будь ласка, зійдіть з дороги. Зійдіть з дороги. Будь ласка, підходьте з дороги. Дороги, підходьте, будь ласка. Солдати, я говорив вчора з одним. Васильівська площа зараз майже повністю забита людьми. Тільки міщуються на Васильівській площі людей, бо люди сьогодні ходять, забиті на вулиці до підходів. Можете подивитися статистики, скільки може зміститися на Васильівській площі. Верхут, гей!